Шановний Андрій Володимировичу, шановні колеги народні депутати, я прошу оформити мій виступ як запит до прем'єр-міністра України. Для того, щоб розвинути економіку, віддати борги, для того, щоб зупинити шалену імміграцію талановитих українців за кордон, потрібні конкретні рішення, а не пусті обіцянки. Я хочу навести вам конкретний приклад. В бюджеті цього року за нашою з Олегом Ляшком ініціативою виділено 30 мільйонів гривень для унікальних революційних досліджень ліків від раку, дослідження, яке проводить Інститут молекулярної біології та генетики Національної академії наук. Це абсолютно унікальна можливість для України увійти в клуб найбільш успішних країн, створити багатомільярдну нову індустрію фармацевтиці, врятувати життя сотень тисяч громадян і не лише українців, стати на світовій арені успішною, помітною країною не лише в науці і в економіці, перебудувати свою економіку з експорту сировини на високотехнологічний лад. Це те, що парламент підтримав, пряма строчка записана в державному бюджеті. Що ми бачимо сьогодні? Сьогодні ми бачимо, що ці фінансування, по-перше, досі не виділено в Академії наук, по-друге, кажуть, що ці кошти вже розподілили на інші засоби, замість того, щоб купити унікальний синтезатор, який дозволить завершити це дослідження. Що це означає? Це означає або бездіяльність, або халатність, або просто крадіжку з боку бюрократів, керівництва Національної академії наук. До чого це призводить? Це призводить, що штучно блокують розвиток української науки. Це означає, що ті вчені, які займаються тими дослідженнями, вони зневірюються. І якщо це питання зараз не вирішити, то завтра вони вже будуть жити за кордоном. Вони будуть мати там житло, вони будуть мати там зарплату, вони будуть мати там гарантію від держави. Що, невже настільки дурні, щоб це не розуміти і щоб не вирішувати такі питання? В курсі цієї проблеми міністр фінансів Данилюк, він пообіцяв зробити все для її вирішення. Я дякую голові профільному комітету пану Співаковському, з яким спільно ми ведемо це питання, і воно підлягає абсолютно швидкому вирішенню. Тому я звертаюся до прем'єр-міністра України з депутатським запитом щодо негайного перевірки цієї ситуації, щодо, по-перше, висновків, чому так відбулося, по-друге, негайного вирішення і виділення цього фінансування. Українську науку, живу українську науку треба фінансувати, підтримувати, захищати, надавати їй всілякі можливості для розвитку, для того, щоб талановиті українські вчені, які мають імпакт-фактор високий, які мають авторитет в світі, щоб вони реалізовували свої дослідження в Україні. І ми ставали високотехнологічною успішною нацією, а не донором сировини і людей, як це є зараз. Дякую. Дякую. І я запрошую до слова народного депутата Ар'єва.